Всім величезний привіт, самим найкращим. Запрошую в чарівний світ Єви на акції. Дивіться, чому така несправедливість? Був 800, зараз 500. А ось на цей, який я чекаю вже купа років знижку, так і далі стоїть майже 800 гривень. Коли буде на нього знижка, а? Не так все, знаєте, як в трібнику з косметичкою. Вона мені дуже сподобалась. Я її використовував з собою в дорогу. Вона мені дуже сподобалась, така косметичка. Подивися косметички, скільки коштують чоловічі. Хай Бог милується, дійсно, купити краще ось цей набір. Вийде дешевше, ніж одну косметичку. Добре, ходіть, подивимося, що в акції. Я знаю, що сьогодні дуже багато акцій в магазині Єва. В магазині АТБ, Єва, боже, вже плутаюсь, в кому є магазині. Так, Єва 8 та 9, 1 плюс 1 дорівнює 3, купують 2 будь-які одиниці ватяних виробів Greenway, Фітолінія, Літо та отримай третю у подарунок. Щоб отримати подарунок, треба щось купити, отак, просто прийти подарунок взяти не можна. Ось такі палички. Від Greenway по 30 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. До речі, хочу сказати, що не обов'язково брати 3 однакових одиниці, можна брати різні, просто той, який дешевше в чеку, вам буде йти у подарунок. Так, 200 паличок, 35 гривень. Ну, рахуйте, от 400 паличок за, навіть не 400, а 600 паличок, да? 3 штуки ж виходить. 600 паличок за 70 гривень, це дуже хороша акція. Так що зверніть увагу. Ну і також здається на оці... Ой, вже порозбирали, дівчата. Вже порозбирали. На палички на ці також акція. А диски, дівчата, всі порозбирали. Оці ще Greenway лишились, ось такі великі. Овальні диски. Мама, на все хочеш, дивися. Так, а літо, скільки тут 100 штук, 30 гривень. Ой, вони ще й зі знижкою. Це хороша акція, дійсно. Так, а тут 200 штук, вони 20 гривень. Також зі знижкою, 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на жіночу літо, гелі для інтимної гігієни. Вони зараз зі знижкою 40%. Так, ось такі можна придбати за 27 гривень, да? Я от дивлюсь, дивно, дивіться, календула дешевша, а бавовна дорожча, хоча основна ціна стоїть 45,50. 34 гривні бавовна та 27 гривень календула. Є ще ось такий захисний, він також зі знижкою 40%, 32 гривні. І ось такий делікатний. Так, і Umbrella Elite. А, я думав, також зі знижкою буде йти Lingerie. Ну, добре. Ходіть далі. Так, якщо я не помиляюсь, тут зі знижкою має ще щось бути. Не пам'ятаю, чи трусики, чи памперси. Здається, без знижок. Ні, що якісь знижки є. Так, да, знижка 50%, бач, на акції. Було 800, зараз 823, зараз 400 гривень. Наступна акція 8 та 9 травня. Всі професійні засоби для догляду за волоссям. Мабуть, тільки Estima ось ця. Да, мабуть, тільки ось ці. До речі, хочу сказати, що вони йдуть зі знижками зараз. Неповна ціна. От дивіться, були 389, зараз 289 на 100 гривень дешевше. І ще кешбек. Це дуже хороша акція. Тут літр. І шампуні також, здається, мають літр. Якщо я не помиляюсь. Ні, 500 грамів. 500 грамів шампуні. 209 гривень. І кондиціонери також 500 грамів Estima. Також 209 гривень. І кешбек 80%. Це непогано. Це, можна сказати, дуже хороша акція. Хороша акція, тому що товар йде в акції жовтим цінником і ще плюс кешбек
Так що зверніть увагу, хто користується цими засобами Estima. Я все чекаю хорошої знижки на ось цей шампунь, чорний часник, це йде, здається, Корея, так? Да, Корея, 530 грамів, ось, на нього дуже рідко, але можна купити зі знижкою, але зараз він, на нього не дуже така хороша знижка, був 379, зараз 303, хочеться з такою доброю знижкою взяти і спробувати його. Засоби Трізем також, Трісеме, чи як неправильно, Трісеме, Трісеме. Кондиціонери по 119 гривень 400 грамів і шампуні також 400 грамів по 119 гривень. А от зараз Herbal Essences іде по 164 гривні шампунь 350 грамів і бальзам Ополісковач 250 грамів 148 гривень. Гривень. Тут дуже велика лінійка, можна обрати саме для того волосся, яке вам, той продукт, який вам потрібний для вашого волосся. Бальзам Ополісковач, дивіться, з оліями аргани розібрали. А маски для волосся Herbal Essences по 200 гривень, 300 грамів. Наступна акція Vella Tone крем-фарба для волосся, мінус 50 від звичайної ціни. І що я вам скажу, вона дійсно хороша акція, тому що фарба від Vella зараз по 65,90. Так що зверніть зараз на Vella, хто користується фарбою, бачу, вже дівчата порозкуповували за таку ціну, хороша якість цієї фарби. Добре, ходіть далі, подивимось. 80% кешбеку, всі креми для догляду за обличчям. Тобто від будь-якої торгової марки крем можна для обличчя придбати з кешбеком 80%. А коли ще крем зі знижкою йде, не по повній ціні, коли ще цінник жовтий і ще кешбек, це дуже добре. Давайте з вами такий пошукаємо такий крем, може щось знайдемо в Єві. Бачу Лірен теж з кешбеком, але, на жаль, цінник не акційний. Так, хто має таку умивачку лапку? Кажуть, що вона дуже хороша для умивання, для пілінгів обличчя. І дивіться, вона зараз зі знижкою була 300, зараз 179. Вона, здається, від USB зарядки працює. Так, ну ось я знайшов крем May 65+. Він йде зі знижкою, був 144, зараз 80 гривень. І з кешбеком 80%. Це хороша акція. Також крем для обличчя May 35+ денний. 80 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Евелін кокосовий. Також 50 грамів він, його об'єм. І кешбек 80%. Він був 200, зараз 60 гривень. Дуже хороша акція, хороша ціна і ще й кешбек до того. Так, що я ще тут знайшов решта? Бачу дуже багато. А, ось ще є біоаква і розібрали, дивіться. Був 159 біоаква крем. І зараз 79,50 і з кешбеком 80%. Це також хороша акція. Бачу, розкупили дівчата. Так, хто користується L'Oreal, зараз вони йдуть усі зі знижкою, ось ці L'Oreal. Вік Експерт, 223 гривні будь-який, і ще 80% кешбеку. Revitalift також бачу зі знижкою, 439 і кешбек. Завжди звертайте увагу на ось такі от товари, де термін придатності підходить до кінця, ще не закінчився, от до 7-го місяця, до 7-го, зараз кінець 5-й,
можна придбати ось ці товари з дуже хорошою знижкою. Я ось такі придбав минулого разу, ось ці сироватки по 30 гривень. Так, а це по повній вартості. Так, креми Жая чи Жая, Жая, не знаю, як правильно читати. Також вони йдуть акції і кешбек. Тут наступна акція на щітки відкос 8 та 9 з кешбеком 80%, бачу. Але ціни, на жаль, не акційні, йдуть по білі цінники. Так, тут в нас генетик лабораторія. Так, всі гелі для душу і Моксан, всі гелі для душу та рідке мило з кешбеком 80%. Давайте подивимось. 395 грамів. Ось такі перламутрові гелі для душу Моксан. Пляшка йде з дозатором. Зараз вони по 65 гривень. Були по 109, також непогана ціна. І ще додатково кешбек 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Ось ці Моксан також йдуть з кешбеком та зі знижкою. 250 грамів. Ціна їх 70 гривень, були 100, кешбек 80%. Далі мило Моксан 520 грамів, малина та кокосове суфле 95-20, 520 грамів, пляшка з дозатором, акційна і також кешбек. Тут, якщо я не помиляюсь, навіть дві акції на колготи. Одна акція йде Vivienne Petit, ось ці жіночі колготки та панчохи 41, 60% знижки. Ого, дивіться, було 249, зараз 99,60. Допродають пасхальні вироби 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі товари до Великодня. Хочу сказати, що дуже швидко змінюються акції в магазині Єба. Кожні два дні акція міняється. Ось, не знаю, чи це добре для працівників, не знаю точно для працівників. Магазини, які бігають і постійно змінюють цінники. Добре, зустрінемось з вами вже в наступному відео. Показав самі головні акції, знижки в магазині Єба. І всього вам найкращого. До зустрічі.